Писати, то мені трапилась така цитата, а хто мене знає, то знає, що я люблю цитати, що графіка – це дарунок фей. І вона, значить, дарована, приходить на землю, щоб перетворювати наші будні на казку. Ну і наш сучасний такий світ, стрімкий, технічний, індустріалізований. Вже зараз вона, ця от цитата, здається такою трошки занадто романтичною, можливо, навіть засолодкою. Але от на цій виставці вона абсолютно доречна. І от коли так говориш про Вікторію, про те, що вона робить, це от прямо в точку. Так що я вітаю вас, Вікторія, з виставкою. Там довго говорити, нема, що тут ще буде кому говорити, і буде кого послухати, і що. І ще я хочу привітати, я сподіваюся, так що від усіх нас, сьогоднішнього іменинника Гері Боумена, який так приховано тільки для знайомих роман. Так? І хто не знає, то вітайте. Який дає нам таку можливість вже багато років збиратись тут. Романе, вітаю вам слово. Дякую, дякую. Дуже радий вас всіх бачити, що ви прийшли на таку славу художник. Бачиш, яка популярна ти є? Ну, навіть що не зробиш? Думала. Нам треба на наступний раз брати більшу салю. Ну, дякую, що прийшли і осолоджуйся. Багато людей, які можуть сказати добре слово Вікторії, про її творчість, але ми так будемо трошки динамічніше відкривати. Вікторія, вам слово. Дорогі мої, я дійсно не думала, не гадала, що ви всі прийдете, тому що мороз, всі хворіють. І для мене це дійсно найсправжній подарунок, що стільки багато людей. Я навіть не думала, що в мене стільки друзів. От, я представляю дві книжки. Чому я назвала дві книжки про мир і війну? Тому що перша книжка, дуже давня книжка, уявляєте, вона вийшла в 87-му році, ще в країні, якої вже давно немає, СРСР. Але славетної Ліни Костенко, Бузиновий цар. І ясно, це підбірка, вона не пише для дітей, але редактори видавництва «Веселка» зробили підбірку, витяжку з віршів, які наближені до психології дитини. І ясно, що «Бузиновий цар» – це книга про мир, про гармонію природи, про гармонію спілкування людини з природою.
Коли ви подивитеся оригінали, вас здивує, що вони так понищені. Мені прийшлося дуже довго їх реставрувати, тому що в Радянському Союзі в ці часи не сканували оригінали, як зараз, а були величезні фотоапарати. І щоб заощадити плівку, фотоплівку, вирізали всі білі частини ілюстрації. Я реставрувала. Чому реставрувала? Тому що минулого року я робила виставку в Маріуполі. Познайомилася з чудовими людьми, з директором музею мого улюбленого Куінджі Тетяною Булою. І вирішила, вони дуже бідні, в них дуже бідні фонди. І вирішила подарувати Бузановий цар для їхніх фондів. От і 20 лютого я везу Бузановий цар в Маріуполь, щоб подарувати. Так що для всіх художників, які тут присутні, я теж закликаю, хто що може, якесь гарне щось подарувати музею інше, щоб збагатити їх фонди. Друга книга зроблена тільки завдяки цьому пану Роману Гері Боумену. Він, це зовсім нова робота, він написав казку-притчу «Історія двох братів і сестри». Оці ілюстрації я робила 2 роки. Це я роблю досить швидко технічно, але я ніколи не починаю працювати, малюючи ескізи. Я чекаю, коли прийде образ отут, всередину моєї душі. Притча Гері Боумена розповідає про нашу вічну проблему людства – порушення заповіді Творця. А конкретно – не убий. І так співпало, що моя біль того, що відбувається на Україні, співпала з текстами Гері Боумена. І для мене відкрився якийсь неймовірний світ. Перше, я зрозуміла, що ми, люди, повинні любити природу. Колись в дитинстві я давала імена деревам. Дерево птах, дерево Будда, дерево вчитель, куряче дерево. І розмовляла з ними. І я згадала цей стан. І зрозуміла, що дерева дуже схожі на людину. Своєю плоттю, своєю матерією ми занурені в ґрунт, в землю. Але всі наші думки, всі наші поривання тягнуться до світла, вибачайте, до неба. Так, як і дерево, корінням тримається за землю, а гілками піднімається до сонця. Потребує світла. І так з'явилася ціла лінія в книзі казки Гері Боумена «Дерева як символ природи, в якому існує людина по образу і подобі Божому створена». Друга тема, яка відкрилася завдяки вашій притчі, це тема космосу. Ми живемо на такій маленькій кульці. Так, ми назвали оту безкінечність космосом. Але хіба ми розуміємо до кінця сутність того, що оточує нас? І так з'явився образ космосу. У мене є віршик, вибачайте, російською, «Перечуття війни». В зв'язних спіралях несеться земля, Божє творіння. Нам не нужна радуг сіяння, буси роси, пісні соловушек, смех дітвори, маленький шарик воїт від болі. Хто или що його успокоїт? Космос мовчить. Не в його це волі нам запретить проливати реки крові. Ні, дорогі, я вас дуже прошу, підходьте до нас ближче. Я ж вибачилася, тому що я отримала освіту російської виховання, і так мені написалися. Але до чого я веду, ви розумієте? Нам даний вибір. Якщо дерево не дано вибору, то нам, людині, дан вибір. І ми повинні вибирати те, що нас навчив
Спаситель, любов. Отак коротко я вам розповіла про книжку Гері Боумана «Історія двох братів і сестер». Кожен може прочитати свою тему, роздивляючися мої ілюстрації. Я дуже сподіваюся, що знайдеться видавець у Львові, який видасть вашу притчу Гері, щоб українські діти, підлітки змогли прочитати її, задуматися над тим. Дуже дякую. Я думаю, що дякую. Ще тільки одне слово. Пану Маркові Сенькіну, прошу. Я, вельмишановне панство, ми сьогодні переживаємо велике свято. Велике свято. Це не свято Романа, яке є щорічним. Це не свято навіть, коли 1 грудня 91-го року проголосували за незалежність. От незалежними нас від обставин, незалежними від таких поганих помислів інших, робить творчість видатної нашої сучасності. Сучасниці. Ви розумієте? Вона творить красу, вона творить прекрасне, вона творить нас, заставляє замислитися простими методами, з простими способами. Вона доходить до глибини серця кожного. Нема такої людини тут присутніх, щоб не зачепила її творчість. А її літературна творчість, а її позиція громадянська. Ви розумієте? Можна ходити в вишитій сорочці з портретом Степана Бандери, так? А можна просто і нічого не робити для України. Нічого. Після того нічого. А можна, так як вона, тяжко працюючи, переосмислюючи минуле, створює нові образи. Вона назвала свій метод творчості міфологічний реалізм. Ні, це не міфологічний, це всесвітній реалізм. Це символи, які нас ведуть до добра, до щастя, до найкращого. Це можливість кожному з нас позбутися щось гіршого і побачити світ так, як бачила вона. Дякую Господу Богу, дякуємо твоїм батькам, дякую тобі, Вікторія Володимирівна, за все, що ти твориш. Як зазначила мистецтвознавець Наталя Космолінська, що галерея Гері Боумана, дійсно, це є прекрасний мистецький простір, який об'єднує таку кількість людей вже майже 10 років. І це дійсно завдячуючи великому меценату, космополіту, бізнесмену, пану Роману Оленичу, хто знає, Гері Боумену. І сьогодні, власне, і для Гері Боумена, і для вас всіх буде невеличкий музичний дарунок до сьогоднішньої акції. Ми запросили прекрасних музикантів, а саме соліста, віолончеліста Ярослава Мигаля. Бах! Прелюдія! Thank you.
Thank you.
невеличкий фуршет, то, будь ласка, пригощайтеся. Там. Thank you.